Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі, ви дивитесь живе інтерв'ю на живому телебаченні. Сьогодні ми у студії поспілкуємось із військовим капеланом, головним спеціалістом відділу взаємодії з релігійними організаціями Служби військового капеланства Збройних сил України, апарату головнокомандувача Збройних сил України отцем Ростиславом Височаном. Маємо гарну нагоду, адже вже 1 жовтня за новим стилем календаря ми будемо відзначати свято Покрови Пресвятої Богородиці. Проте не забуваємо, що це також День захисників і захисниць України. Слава Ісусу Христу, Отче! Слава навіки! Вітаю всіх! Насамперед, хочу відзначити, що сьогодні вас часто можна побачити не у підряснику, а у військовій формі, як ми бачимо. Розкажіть, чому так? Ну, насправді, з січня цього року я знаходжуся у службі військового капеланства Збройних сил України як офіцер капеланської служби і, відповідно до норм законодавства і до сучасної, скажімо, ситуації в професійному капеланстві, кожен священнослужитель, який заходить на військову службу, на капеланську службу, він зобов'язаний трошки частіше ходити у військовій формі. Ось тому, власне, я думаю, що саме тому я десь стараюся час від часу змінювати форми. Що таке служба військового капеланства Збройних сил України? Насправді, служба військового капеланства Збройних сил України – це окрема структура, окрема служба, яка згідно норм закону про службу військового капеланства має завдання організувати процес задоволення духовно-релігійних потреб військовослужбовців та членів їхніх родин. Вона створена, до речі, 6 вересня цього року. Ми святкували першу річницю від дня створення цієї служби. І, відповідно, місце мого служіння – це в апараті головнокомандувача, де знаходиться орган управління цієї служби. І відтак ця служба по структурі військового управління опускається на роди, види сили Збройних сил України, відповідно, до рівня окремої бригади чи окремого батальйону. Тобто військові капелани, вони заходять в цю службу, стають офіцерами капеланської служби і в такий спосіб можуть бути, будучи частиною Збройних сил України, професійно здійснювати це служіння. Угу. А скажіть, чим служіння сьогодні відрізняється від служіння, яке було до повномасштабного вторгнення? Ну, насправді, відрізняється, я думаю, такою річчю, яка називається професіоналізм, але відверто кажучи, ми маємо сказати, і ми про це говоримо, що, скажімо, все те, що робили церкви і релігійні організації до повномасштабного вторгнення, і в тому числі до створення служби, сьогодні все це стало нормою закону. Адже з моменту прийняття закону і входження його в дію, фактично, священнослужителі, які на волонтерських засадах виконували це служіння, вони сьогодні можуть робити це у професійній, скажімо, основі. І фактично ця служба, вона ставить собі сьогодні за мету це професіоналізація і інституціоналізація. Тобто створення інституцій, які будуть міцними для того, щоб, скажімо, ефективно організовувати діяльність військових капеланів, робити їхнє служіння максимально ефективним. І, власне, професіоналізація полягає в тому, щоб сьогодні кожен священнослужитель, який зголосився на цей особливий вид служби, він виконував своє служіння якісно і професійно, щоб ми були, скажімо так, на одній професійній основі. А яке звання мають військові капелани? І взагалі, чи кожен священник може ним стати? Що для цього потрібно? Я розпочну з другої частини вашого запитання. Найперше, значить, хто може стати сьогодні військовим капеланом? Значить, згідно закону про службу військового капеланства, військовим капеланом може стати громадянин України, священнослужитель зареєстрованої в Україні релігійної організації, який отримав від керівного органу своєї церкви мандат на здійснення військово-капеланської діяльності. І після того, як він отримав цей мандат, це передбачає в той самий час наявність вищої богословської освіти або в перехідному періоді зараз наявність цивільної вищої освіти з перспективою отримання богословської освіти за 5-річний термін.
І після отримання мандату священнослужитель-кандидат, він відправляється, скажімо, в окремі центри комплектування і укладає контракт з Збройними силами для проходження військової служби на офіцерських посадах. І з моменту підписання контракту військовий капелан отримує первинне офіцерське звання молодший лейтенант. Молодший лейтенант. А чи можуть військові капелани служити на парафіях? Ну, ми скажемо так, що найперше треба зрозуміти, що військовий капелан може служити на парафії, але його парафія – це його військовий підрозділ. Угу. І треба бути свідомим, що ця особлива парафія дуже часто і завжди, вона буде багатоконфесійна або навіть багаторелігійна. Угу. Ось тому це особливий вид служіння, який, власне, передбачає повністю присвятити себе своєму військовому підрозділу, де ти є капелан, що унеможливлює, звичайно, можливість служити на якійсь іншій цивільній парафії. І військовий капелан, священик, священнослужитель робить свій вибір перед тим, як заходити на військову службу, оскільки, згідно норм чинного законодавства, ти не можеш поєднувати одне з другим. Угу. Вже близько 9 місяців ми читаємо регулярно новини про нові випуски військових капеланів, які пройшли відповідне спеціальне навчання. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за навчання, який формат його і чого там вчать? Так, ну, власне, це якраз до моменту, до цієї складової професіоналізму. Після того, як військовий капелан стає офіцером капеланської служби і відправляється на служіння в певну військову частину, він зобов'язаний пройти спеціальну підготовку, власне, підготовку за спеціальною програмою, яка сьогодні відбувається на базі військового інституту Київського національного університету. І ця програма триває 6 тижнів на сьогодні. І, власне, ця програма ділиться на таких три блоки. Перший блок – це загальновійськова підготовка, де священнослужителів, капеланів навчають основам військової справи, певні тактичні навики дають, вміння, компетенції для того, щоб розуміти, як виглядають Збройні Сили України структурно, як відбувається командування, як відбувається взаємодія різних підрозділів між собою і, скажімо, як взагалі функціонують та Збройні Сили України. Другий блок підготовки – це такий блок, де даються знання з такої юридичної правової складової, для того, щоб капелан міг освоїти, власне, всю нормативну базу, яка стосується його служіння. Оскільки ти стаєш військовослужбовцем, це передбачає знання статутів Збройних сил України, це передбачає знання інших законів, інших норм законів, підзаконних актів, для того, щоб ти міг, ну, скажімо так, більш професійно себе відчувати в військовому середовищі, ти маєш засвоїти, скажімо, ці знання. Тобто цей блок. І третій блок називається душпастерський блок. Власне, він такий максимально наближений до, скажімо, суті, професійної суті військового капелана, зокрема, там, ну, фактично вивчається його функціонал, його роль і місце, його ідентичність, як бути і офіцером капеланської служби, і священнослужителем своєї релігійної організації. І фактично цей блок наповнюють церкви, релігійні організації самі, посилаючи компетентних викладачів для того, щоб, скажімо так, кожна церква могла ділитися своїм досвідом. І, як я вже казав перед тим, що військове капеланство не виникло створенням служби, а воно існувало дуже багато-багато років. В нас, в нашій церкві історія більше як 100 років, якщо дивитися ще в часи, скажімо, кінця 19 століття. Тому, власне, передання всього цього досвіду, воно сьогодні, ну, безпосередньо формує військове капеланство професійне. Ось. І також до цього третього блоку, це важливо сказати, відносяться такі дисципліни, як військова етика, етика війни, міжнародне гуманітарне право і безпосередньо, скажімо, певні душпастерські практики, якими ми один з одним ділимося, збагачуючи один одного для, ну, скажімо, більш такої ефективної діяльності в майбутньому. Але це тільки частина підготовки, бо вартує сказати, що після завершення навчання тут, в Україні, служба військового капеланства пропонує
найкращим випускникам взяти участь у міжнародних навчаннях. І, зокрема, в нас відбулися вже два курси. Один з них був у квітні у Німеччині в Графенвері на базі американської армії. І фактично впродовж двох тижнів я мав можливість там навчатися. Ми освоювали програму підготовки американських капеланів. Один з блоків їхньої підготовки, який там, до речі, викладався впродовж трьох тижнів, ми його освоїли за два, оскільки потрібно було максимально в коротший термін вкластися. І також інша група капеланів у травні брала участь у навчанні у Британії, де також освоювала досвід британського військового капеланства. І сьогодні, фактично, зараз друга група в Німеччину також розпочинає своє навчання. Тобто, фактично, для того, щоб максимально ефективно і швидко освоювати цей міжнародний досвід, ми, в першу чергу, акумулюємо свій досвід, збираємо все, що в нас є найкраще, ділимося з тим, що в нас є в Україні. І після того також стараємося почерпнути якісь знання з нашими міжнародними партнерами. Так, це справді дуже важливо. А от ви говорили про навчання, а фактично скільки священників Української греко-католицької церкви зараз на сьогоднішній день служать війську? На сьогодні, значить, в нас наша церква видала 52 мандати. Це той документ, який дає право на здійснення військово-капеланської діяльності, але 52 мандати на Збройні Сили України, Національну гвардію України і Державну прикордонну службу України. 35 з них вже безпосередньо знаходяться на посадах офіцерів капеланської служби у Збройних силах України. Інша частина на посадах в Національній гвардії і також Державна прикордонна служба. І маленький відсоток залишається тих священників нашої церкви, які на етапі, скажімо, заходження в службу, оскільки є певні процедурні моменти. І, скажімо так, дехто на процесі заходження на військову службу. А чи можете ви трошки розказати про обов'язки, про функції, які виконує військовий капелан саме на фронті? Чи є священники, які перебувають на нульових позиціях? Добре, значить, спочатку про функціонал військового капелана. Він насправді описаний в законі. І цей закон фактично дає нам оці напрямки військово-капеланської діяльності. Найперше наше завдання – це згідно тексту закону, це задоволення духовно-релігійних потреб. І, власне, воно відбувається через військово-капеланську діяльність, яка складається з таких чотирьох напрямків. Перший напрямок називається душпастерська опіка. Душпастерська опіка, і сюди входить фактично вся складова діяльності військового капелана, яка стосується його як священника. Це організація молитов, богослужінь, індивідуальні бесіди, уділення святих тайн, це в тому числі поминальні заходи. Це вся душпастерська робота, яку капелан здійснює з своїм військовим підрозділом. Так? Тобто воно десь охоплює цей напрямок. Другий блок – це релігійно-просвітницька робота. І що це за блок? Власне, він передбачає ознайомлення військовослужбовців із основами релігійного вчення, з філософськими певними засадами, через організацію різних семінарів, навчань, лекцій, де військовий капелан, власне, має працювати в такому релігійно-просвітницькому полі. Третій блок діяльності – це є соціально-доброчинна діяльність. І, власне, тут військовий капелан опікується, допомагає, скажімо, забезпечувати в тому числі певні соціальні питання, зокрема для членів родин військовослужбовців, опікується членами родин військовослужбовців і взаємодіє з різними релігійними, громадськими, волонтерськими, доброчинними організаціями. Тобто це його напрямок і, скажімо так, ця складова волонтерських рухів, вона також буде пов'язуватися із військовим капеланом конкретної частини. І четвертий блок, один з важливих блоків, це консультування командування. Тобто це насправді той блок, в якому ми зараз стараємося себе максимально розвинути і стати професійними, оскільки дуже складно, чесно кажучи, дуже складно зараз реалізувати оцей напрямок військово-капеланської діяльності через те, що військові капелани
професійно тільки почали існувати. І для того, щоб ти став радником командира з релігійних, з морально-етичних питань, потрібен певний час. Угу. В тому числі і командиру, який має довіритись тобі, довіряти тобі. І, власне, але це є оцей момент, коли дійсно капелан, отримуючи довіру, він стає тим радником командира з релігійних питань, де він безпосередньо доповідає командиру про релігійну обстановку в підрозділі, про релігійну обстановку у зоні проведення операції, про те, як краще можна організувати задоволення духовно-релігійних потреб в його частині. Тобто, фактично, це прямий доступ до командира для того, щоб стати для нього мудрим порадником. Тобто, це от та четверта складова. Якщо говоримо конкретно про зону бойових дій, друга частина вашого питання, то, власне, наш досвід повномасштабного вторгнення дав нам можливість трошки ці речі класифікувати. Оскільки до повномасштабного вторгнення в нас була зовсім інша оперативно-тактична ситуація на фронтах, капелани могли в вільному доступі їздити, в тому числі на нульові позиції, і час від часу там працювати. Зараз з активною фазою, з динамікою боїв, які тривають дуже інтенсивно, трошки змінилася самий алгоритм праці капелана. І зрештою, цього нас навчають міжнародні партнери, які, з одного боку, не мають такого досвіду, який маємо ми, бо таких масштабів війна їх не торкалася, принаймні дуже давно їх торкалася. І ми унікальні в цьому. Але, в принципі, алгоритм працює наступним чином. Оскільки капелан – це офіцер, і він офіцер, який не тримає зброї в руках, не воює зі зброєю в руках, а це норми і міжнародного права, і норми нашого законодавства. Тобто ми без зброї. Відповідно, коли ти знаходишся в зоні бойових дій, біля тебе постійно має бути помічник капелана, це окрема посада, окрема штатна одиниця, яка введена, для того, щоб зі зброєю захищати тебе як капелана і допомагати тобі в твоїй капеланській діяльності. Але, відповідно, ти сам в зоні бойових дій, без зброї, на нулі, скажімо так, ну, не зовсім ефективно можеш працювати. Саме тому капелан – це та людина, яка біля командира в штабі, але для того, щоб бути мудрим порадником. Але, звичайно, якщо дозволяє оперативна ситуація, капелан виїжджає зі своїм помічником, із групою на нуль, як треба, і працює, проводячи там ті чи інші заходи. Але існує алгоритм у випадку, якщо капелан заїхав на нуль, йому це дозволила ситуація, і далі почався інтенсивний бій, він має одразу, скажімо, знайти місце, де є точка евакуації поранених, і фактично це є його бойовий розрахунок. Оскільки він неефективний, бо він не володіє зброєю, значить він має робити те, в чому він може бути ефективний. Тобто він з цього місця по можливості вирушає в точку евакуації і там як капелан допомагає духовно, або як парамедик також допомагає у наданні тої домедичної допомоги пораненим. Тобто це такий алгоритм, як в принципі зараз працюють капелани. А що сьогодні військові кажуть про Бога? Бо, знаєте, раніше було таким частим запитанням, чи є атеїсти на фронті. А я запитаю вас просто, що наші хлопці кажуть про Бога? Про атеїстів на фронті зразу розвінчуємо різні міфи. Вони там є, і це реальність нашого суспільства. Нам не потрібно для цього багато десь роздумувати. Але те, що хочеться сказати, і те, що відчуваєш від них, коли спілкуєшся з хлопцями, це, власне, те, що тоді, коли ти знаходишся в особливих екстремальних обставинах, де на тебе впливає, скажімо, дуже багато різних стрес-факторів, звичайно, тоді, коли ти на межі життя і смерті, твоя людська природа, вона просто відкривається на це запитання. А що, якщо є щось надприроднє? А що, якщо я можу зрозуміти зміст глибший, навіщо це все? Та? Тобто, однозначно, мені доводилося чути такі фрази, що от, я ніби не зовсім віруюча людина, але от був момент в моєму житті, який ви називаєте, що це чудо.
там, я не знаю, як його назвати, але я відчув, що в цей момент логіка людська мала сказати, що все, тут кінець, ти тут мав загинути, але я живий. Тобто відбулося щось надприроднє. Був хтось чи щось, що мене захистило. І, власне, людина, задумуючись над таким глибинним питанням, вона десь, ну, скажімо, починає, можна так сказати, вірити і відкриватися на надприроднє. І, власне, з цього починається духовне життя, і з цього починається також віра в Бога. І наше завдання, власне, допомогти людині знайти той правильний шлях, тобто вказати ті орієнтири. Хоча починається все дуже базово, і дуже часто воно, скажімо, починається від реального пережиття страху за своє життя. Це цей фактор, він є. Але є люди, які, скажімо, вірять в Бога, які не вірять. Зокрема, про тих людей, які є віруючі, і які, скажімо так, здійснюють, реалізовують своє військове служіння і вірять в Бога, то точно це ті люди, які мають набагато більший ресурс і мотивацію. Це люди, які знають відповідь на питання, навіщо я тут, що мене мотивує, що буде, якщо. І це люди, які, включаючи оцей духовний свій потенціал, вони, звичайно, ну, можуть виконувати свої бойові військові завдання більш ефективно. І, знову ж таки, з цими людьми ми окремо працюємо. Ми маємо окремі певні релігійні практики з ними, і молитви, і там уділення святих таїнств. Є, наприклад, такі випадки, коли перед виходом на бойові хлопці приходять для того, щоб посповідатися, для того, щоб прийняти святе причастя. І зовсім по-інакшому, зовсім з інакшим відчуттям вони вирушають на бойове завдання. Оце є щось такого неймовірного. А що з погляду військового капелана є фраза «зцілення ран війни»? Зцілення ран війни відноситься також до одних із, скажімо так, напрямків нашої діяльності, але я би тоді поділив на три частини для того, щоб дати зрозуміти, що капелан – це людина, яка працює з особовим складом в таких певних три періоди. Перший період – це до виходу на бойове завдання. Тобто ти працюєш з підрозділом, мотивуєш, молишся, підтримуєш, надихаєш їх для того, щоб максимально підготувати їх і наповнити їх духовно до цього моменту виїзду в зону бойових дій. Це переважно проходить десь на пункті постійної дислокації, чи сьогодні це проходить на певних навчальних центрах, де готуються. І, відповідно, ця підготовка є дуже важлива. Далі другий етап – це, власне, вже зона бойових дій, і капелан також присутній там, і згідно свого функціоналу він працює, де він найбільш ефективний, по тих алгоритмах, які ми проговорювали. Але він також з ними виїжджає. І тоді вже третя частина часова – це повернення назад. Повернення назад, і в тому числі повернення в цивільне життя, чи відновлення підрозділу. І фактично оця третя частина – це зцілення ран війни. І знову ж таки воно покликано відбуватися з присутністю військового капелана в тому числі. Зараз, до речі, на території Національного заповідника Києво-Печерська Лавра здійснюється завдяки, до речі, Міністерства культури і Міністерства оборони, наша служба військового капеланства також бере в тому участь, відбуваються заїзди певних військових підрозділів на реабілітацію і, власне, з присутністю їхнього капелана, де поєднується, скажімо, і духовна складова реабілітації, і така морально-психологічна. Тобто зцілення ран війни – це праця вже з особовим складом, який повернувся з зони бойових дій, але не тільки з ними, оскільки також це праця з родинами, це праця з дітками. А ми цього року, реалізовуючи це гасло і цей проект, мали також два табори для дітей військовослужбовців в Карпатах. І також невід'ємною складовою є також праця з родинами полеглих, звичайно. Також наша церква цього року і взагалі впродовж багатьох років опікується родинами полеглих. На жаль,
ну, сьогодні їх стає чим більше і більше. Тому, власне, зцілення ран війни – це такий комплекс заходів, який спрямований і на працю з військовослужбовцями, з ветеранами, з родинами, з дітками, і в тому числі з родинами полеглих героїв. Давайте ще поговоримо трішки про вас особисто. Ну, от, до прикладу, як ваш пластунський досвід допомагає вам у служінні в війську? Допомагає у служінні в війську, мій пластунський досвід. Ну, це дуже цікаве питання. Насправді, він мені допомагає, це однозначно, треба ствердити, оскільки я думаю, що вже дуже багато разів я переконувався в тому, що завдяки пластовому вихованню, яке я отримував ще на початку 2000-х років, проходячи різні вишколи пластові, табори пластові, я отримав певну базу, скажімо, як адаптовуватися, жити в природі, в польових умовах. Відповідно, пласт, в тому числі, це та організація, яка дає тобі можливість самовиховуватися і працювати над собою. І дійсно, я так можу ствердно сказати, що моє капеланське покликання, воно також сформувалося на підставі того мого пластового життя, яке я провів. І сьогодні також це треба сказати, що багато пластунів, які сьогодні в лавах різних силових структур захищають Україну, саме тому, що пласт сформував певний ціннісний компас, в якому ми відчуваємо покликання бути вірним Богові і Україні. І в цей спосіб його реалізовуємо. І ось таке цікаве питання. У якій формі вам комфортніше в часі війни? Адже підрясник і ризи – це теж свого роду форма одягу. То у якому підряснику комфортніше? Кольору хакі чи в чорному? Я вам скажу таку річ. Я свобідніше ставлюся до форми, а трошки серйозніше ставлюся до змісту. Для мене форма не важлива. І впродовж мого життя, особливо зараз, я дуже часто міняю форми. І хто мене знає ближче, особливо мої близькі, рідні, то деколи вже, знаєте, я не встигаю ту форму змінювати. Mm-hmm. Бо я в один з момент мушу бути в чорному підряснику, в інший момент я вдягаю оливковий підрясник, ще в інший момент я вдягаю піксель. І коли я десь їду, навіть моє щоденне життя – це одночасне носіння декількох форм за день, де я можу їх змінювати впродовж дня. Mm-hmm. Ось тому форма – це є щось зовнішнє. Воно, звичайно, є важливе, і ми його маємо вживати до відповідного середовища, де ми знаходимося. Вона завжди дає нам можливість бути частиною певної культури, частиною певного світу, частиною певної категорії людей. Але дуже важливо це те, що тут, і дуже важливо це зміст, дуже важливо це наповнення. І тому я стараюся завжди десь серйозніше, відповідальніше ставитися до цього внутрішньої складової, а саме, щоб я залишився дійсно справжнім у тому покликанні, до якого Бог мене покликав. Тобто для мене це важливо. А форму я готовий змінювати, скільки буде потрібно. Ну і на завершення нашого інтерв'ю, що б ви сьогодні побажали військовим з нагоди свята Покрови Пресвятої Богородиці та Дня захисників і захисниць України? Ну, найперше, я хочу сказати, що це свято Покрови Пресвятої Богородиці і День захисників України. Це свято захисту. Це свято захисту, яке поєднує і цей небесний духовний вимір, духовний захист, в якому Господь Бог є з нами присутній через Пресвяту Богородицю, яка покриває нас своїм покровом. Але також це свято цього матеріального, фізичного захисту захисників, які сьогодні в особливих і найважчих обставинах свого життя захищають нас з вами, захищають свій народ, захищають своє право бути гідними, бути свобідними і бути вільними. І сьогодні хочеться побажати всім нам завжди відчувати у своєму житті цей захист. І бути вдячним за цей захист. Бути вдячним, знову ж, Господу Богу
і бути вдячним всім тим, хто сьогодні нас захищає. Хай Господь дає нам силу, дає нам стійкість, дає нам мужність для того, щоб ми продовжували йти на цьому нашому шляху боротьби, але з твердою вірою в те, що ми рухаємося до нашої остаточної правильної мети. А наша мета – це перемога. Тому вітаю всіх вас із цим святом і бажаю всім нам рухатися вперед до перемоги. Дякуємо вам, Отче, за таку гарну змістовну розмову, за вичерпні відповіді. Нагадую, що у нашій студії сьогодні ми спілкувалися із військовим капеланом, головним спеціалістом відділу взаємодії з релігійними організаціями Служби військового капеланства Збройних сил України, апарату головнокомандувача Збройних сил України отцем Ростиславом Височаном. Слава Ісусу Христу! Слава Богу!